На Тячівщині офіцер поліції врятував чоловіка від самогубства. Михайло Плиска працював на своїй дільниці, коли до нього по термінову допомогу звернувся медик місцевої лікарні. Стурбований лікар повідомив, що 32-річний житель села Нижня Апша намагається покінчити життя самогубством. Не гаючи ні хвилини, дільничний одразу ж прибув на місце. Як виявилося, чоловік в будинку перебував сам та зачинився зсередини. Відтак поліціянт силоміць потрапив до помешкання, де в одній з кімнат побачив на стільчику чоловіка, який уже майже завершив свій задум. Дільничний стрімко кинувся на допомогу та передав чоловіка медикам. Поліцейський дізнався, що останнім часом ініціатор страшного вчинку перебував у депресивному стані. Проте рідні сподівалися на покращення, а про такий задум навіть подумати не могли. Дільничний запевнив родину потерпілого у подальшій підтримці та допомозі.